І до новин України та світу. У Миколаєві авто збило жінку з дитиною. Японія і Англія здригнулись від вибуху. Це новини, які сколихнули весь світ. Про них далі у нашому огляді. У Миколаєві водій легковика Hyundai Matrix не впорався із керуванням та збив жінку з донькою, які приходили проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок ДТП 32-річна перехожа та її 3-річна донька отримали важкі травми, обидві перебувають у реанімаційних відділеннях. Внаслідок вибуху і пожежі на хімічній фабриці у японському місті Фудзі загинув один працівник та ще 11 отримали травми. Вибух стався на підприємстві компанії Arkawa Chemical Industrial, яка виробляє хімікати для переробної промисловості. Зазначається, що 64-річного працівника знайшли мертвим. Ще 11 людей постраждали, з них троє у тяжкому стані. У Лондоні неподалік різдвяного ярмарку вибухнула автівка. Жителів прилеглих територій закликали евакуюватися. Тим часом на місці події виїхали 17 пожежних машин і близько 60 рятувальників. Ніхто з людей